это за рубля? Перепрошую. Це за символіку, має армія Росії. Вибраний дизайн плату. А вам не вважається вже скрізь? Ви можете хоч Женя, символіка Росії. Ми разом в правоохоронні органи доведемо, що ми працюємо на Росію, Женя. Женя, ти як громадянин України, як активіст. Тому є пропозиція до вас. Тобто ми хочемо з'ясувати, взагалі, що відбувається, які вимоги у активістів. Активісти просто викрикують Назаров, чемодан, Росія і так далі, і тому подібне. Євген Карась чомусь взагалі не може пояснити, що він хоче. Який з вами може бути скір? Ви кончені, ви працюєте на Росії, вам не стидно, тому що у нього зарплата. Та ти ж пропонував. Обійшли на ринку зарплату, про 3 тисячі зелені, у нього 5. Так а у вас яка зарплата, Євгене? Доларів, тут у тебе 10. Євгене, у вас яка погодинна? Ви працюєте на Росію, тому що ви ризики роботи на окупанта перекриваєте великим бабом. І стоїть лише питання, що за у вас народ України прийшов, прийшли силові органи. Євгене, а чого?